в плані заяви головнокомандувача Залужного і в плані заяви Данілова. Я просто скажу свою суб'єктивну думку. Про тривалість війни. Тут, власне, ми маємо дивитися на те, що кожен з них займає свою нішу в побудові української держави, її захисті, і кожен говорить з точки зору свого професійного розвитку, своїх знань. І якщо генерал Залужний говорить чітко про військову складову, про бойову складову, те, що йому найбільше зрозуміло і найбільш йому очевидне, то пан Данілов, зрозуміло, він, маючи ще якусь певну інформацію від міжнародних партнерів, маючи якусь додаткову інформацію від на рівні вже, напевне, знає геополітичних домовленостей, бо навіть той самий Рамштайн, що ми сьогодні почули, так, я почув, що 35 тисяч снарядів видають. Ну, насправді, знову ж, з досвіду як артилерист вам скажу, ну, це в кращому випадку на декілька днів активних бойових дій. Це використання цих снарядів, навіть якщо це високоточні. Тому те, що насправді відбулося на Рамштайні, можливо, дало право, бо ми розуміємо, що Рамштайн, який відбулося, так, йому передували ряд домовленостей, ряд про обговорень, і результат він тільки був закріплений, але вже була проведена робота масштабно до цього. І тому, можливо, знаючи з інформацією, яка, на жаль, напевно, що, на щастя, недоступна нам, вони можуть робити такі аналізи. В цьому плані ми маємо десь виводити для себе середнє арифметичне і розуміти, принаймні, що війна не буде тривати там 5-10 років. Тобто ми вже десь розуміємо, що в цій ситуації або в цій парадигмі геополітичних подій ми можемо її прогнозувати максимально на наступний рік. Так, ще. І це десь теж може не радувати, хоча, знову ж, ми розуміємо, що це буде дуже багато залежати від того ж самого ленд-лізу, який зайде. Звичайно, тішить те, що американці в себе створили зараз командування по проведенню операції на Україні, хоча ми розуміємо, для чого вони створили. Так працює армійська, американська система. Це не тому, що тут зараз висидяться американці і будуть щось проводити, так? Насправді, ми ще мусимо звертати увагу на те, на що спроможеться зараз Росія і чи зможе вона залучити союзників своїх. Я навіть просто не хочу називати ці країни, про які там десь є вкиди. Але також ми мусимо враховувати, що неспроста вони. Чи це відбувається зондування якогось ґрунту, чи, можливо, є якісь уже домовленості. Я думаю, що це тільки покаже час і дуже швидкий час. Ну, крім того, ми пам'ятаємо, що у грудні місяці має вступити ембарго на закупівлю нафтопродуктів Росії, нафти. А якщо я не помиляюсь, в лютому наступного року на нафтопродукти, тобто вироби пластмаси, так тоді ми побачимо, наскільки це серйозно вдарить по економіці Росії і чи зуміє вона до того часу знайти шляхи, щоб зберегти свій ринок або принаймні ринки збуту. І от тільки в тому комплексі ми можемо тоді давати якийсь повний аналіз. Наразі потрібно захищати, і знаєте, коли стоїть питання, кому вірити, знову ж кажу, Збройним силам і в силу наших воїнів.